Поширенням пандемії обмеження всюди виїхати за кордон майже неможливо, проте відпочити хочеться всім. Та чи варто виїздити за межі країни, думки жителів розділились. Відпочитися все хочеться, незважаючи на пандемію. Думаєш про своїх рідних, тому що ти можеш приїхати безсимптомний, а поряд батьки у віці, тобто є свої нюанси. Ну, на даний момент ні. Здоров'я дорожче. А чого боятись? Взагалі цього віруса немає. В залежності, куди саме відпочивати, якщо ця країна перебуває у зеленій зоні, то чому б ні? Дівчатки, я і без коронавірусу не їжджу. Ні, я думаю, не варто. Ну, здоров'я в першу чергу. Певна частина країн продовжують обмеження щодо в'їзду з туристичною метою, проте залишаються країни, які залюбки приймають українців на відпочинок. Відкриті Єгипет, відкриті Мальдіви, відкриті Арабські Емірати, відкрита Домінікана і Занзібар. Наслідок обмежень туристів стало значно менше, розповідає директорка туроператора. Приблизно в два рази впала кількість туристів, які приїжджають в Закарпаття, і приблизно на третину стало менше туристів, які поїхали за кордон. Тобто 4 місяці, які ми практично не працювали, вони призвели ось до таких результатів. Хоч туристичний бізнес і постраждав від наслідків карантину, це стало лише поштовхом до вдосконалення агенції та знаходження нових маршрутів. Те, що у нас кількість туристів зменшилась і був час на роздуми, ми використали на всі 100. Ми перелаштувались, ми винайшли нові маршрути по Закарпаттю. Ми створили певні організаційні, перелаштувались в організаційних певних моментах. Тобто ми використали карантин з пользою для діла. Ціни на путівки стали гарячіше гарячих, каже Світлана Чернова. Навіть VIP-путівки можна придбати дешевше стандартних. Наступного року такої можливості може вже не бути. Це стосується не тільки Єгипту, це стосується Домінікани, наприклад, це стосується Занзібара. Тобто вартість турів впала. Ті, хто зазвичай їздив в стандартні п'ятірки, поїхали в VIP-п'ятірки, в п'ятірки з плюсом. Але якщо ви все-таки вирішили скористатись нагодою та відпочити, бережіть здоров'я та дотримуйтесь усіх карантинних заходів.